Добре вдома. Так називається Центр соціальної підтримки дітей та сімей у Слобожанському. Тут цілодобово допомагають родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах. Домашнє насильство, реабілітація дітей з вадами розвитку, робота з дітьми-сиротами і жінками, які хочуть відмовитися від дітлахів – це будні для його фахівців. Єдиний в Україні Центр соціальної підтримки працює в регіоні 7 років, і за цей час тут отримали допомогу більш як 4 тисячі мешканців Дніпропетровщини. Трирічний Артем бавиться в кімнаті. Навкруги багато різнокольорових та різних за формою іграшок. Саме вони допомогли хлопчику заговорити. Я навчився роздавати. Мати Артема розповідає, через стрес у дитинстві в сина діагностували затримку мовленевого розвитку. Каже, він взагалі не розмовляв, хоча вже й мав. Свої перші слова вимовив тут, у Центрі соціальної підтримки дітей та сімей. Ми не могли піти в дитячий сад, так як дитина боявся дітей. І благодаря психологам цього центру і в дальнішому вже логопедам, от дитина мій 10 місяців вже розмовляє, що його можуть зрозуміти діти, взрослі. У відділенні служби раннього втручання з хлопчиком тривалий час займається дитяча психологиня Марія Васильчик. Жінка пояснює, у неї свої методи роботи із дітьми. Тихо, шарики тихо, а цей шарик громко. І дитина через гру включається в контакт, і так ми проводимо заняття. Десятирічна Вікторія живе у центрі півроку. Дівчинка з неблагополучної родини, вона жертва домашнього насильства. Зараз у центрі проходить реабілітацію, спілкується з однолітками та з радістю ходить до сусідньої школи. Мені не подобається, коли я допомагаю усім воспитателям. А ось 8-річна Мар'яна у центрі нещодавно. Вона теж жертва домашнього насильства. Зараз потроху оговтується і починає радіти життю. Їй дуже до душі танці. Мені все подобається, тому що ось це для мене краще. Це для мене як вдома. Центр соціальної підтримки дітей та сімей у Слобожанському – єдиний в Україні. Тут 5 відділень. Фахівці цілодобово допомагають родинам, які опинилися у скруті. Реабілітують малечу з вадами розвитку, працюють з жінками, аби вони не відмовлялися від своїх дітей та жертвами домашнього насильства. У Центрі соціальної підтримки кажуть, їх завдання – відновити нормальні взаємини в родині та повернути дітей до батьків. Практично 40% батьків, вони приймають цю руку допомоги. И вот они, знаете, в таком, то есть как бы они в той ситуации, в которой они оказываются, они вот очень быстро так оттуда выходят именно, то есть выполняя условия плана. То есть они действительно сажают огороды, что-то ремонтируют, лечатся от алкогольной зависимости, то есть да, там просто там налаживают свою ситуацию. То есть очень, ну, бывает такое, да, там имеется в виду, что мама там расстается с мужчиной, который является там насильником в ее, то есть и тогда детки реинтегрируются в эти семьи. Ще одне відділення центру – малий груповий будинок. Там перебувають діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Зараз тут 10 підопічних. За час роботи центру 9 підопічних всиновили. Условия в самому відділенні, в домике, створені максимально приближені до сімейні. Що це говорить? Це говорить про те, що условия проживання дітей, спілкування дітей, построєні взаємовідносини воспитателя і дитина з з точки зрения и с ведения доверительного взаимоотношения. Центр соціальної підтримки дітей та сімей працює у Слобожанському з 2015 року. За цей час допомогу отримали більше як 4 тисячі мешканців Дніпропетровщини. Майже половину дітей після реабілітації та роботи з батьками повернули в біологічні родини. Ще 7 років тому ми розуміли, що система дитячих домів, система інтернатів, вона себе ізжила. І нам, звісно ж, хотілося зробити для дітей більш якісну услугу, яка буде направлена в першу чергу на зберігання сім'ї для дитини через допомогу сім'ї. Свій досвід центр «Добре вдома» поширює не лише на Дніпропетровщині, але по всій країні. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».